період воєнного часу, якщо ми маємо порівняти з іншими категоріями виконавчих документів, де є обмеження не виконувати, то категорія аліментів на сьогоднішній день залишається далі захищеною, і державні виконавці продовжують виконувати її відповідно до закону про виконавче провадження. Тобто ніяких мораторіїв, ніяких відстрочок виконання рішень немає. На сьогоднішній день статистика навпаки показала, що кількість боржників, які мали заборгованість по аліментів більше 3 місяців, з 10 тисяч зменшилась до 8 тисяч. Сама велика сума, яка була сплачена в березні місяці, була 460 тисяч. Сплатив її боржник, який мав законні підстави для перетину кордону, але мав заборгованість за несплату аліментів. Після того, як боржник сплатив повну заборгованість за аліменти, державним виконавцем було скасоване обмеження права виїзду за кордон, і боржник виїхав за кордон. В разі несплати, якщо боржник не сплачує вже протягом 3 місяців за суму по аліментам, державний виконавець таку особу вносить до реєстру боржників, накладає арешти і вживає заходи, які забороняють особі, я повторюсь, перетинати кордон, користуватися транспортом, користуватися вогнепальною зброєю. Також оголошуються транспортні засоби в розшук, також проводиться опис майна, яке належить боржнику.